Прежде чем на ринге потолтован Джан, Йган потолтовано має Джес Вілард, насправді вражаючи в нього габарити. 199 сантиметрів зріст у цього боксера. Я не знаю, чи зустрічались до цього в боях за звання чемпіона світу такі високі боксери. Взагалі, двометрові люди на початку попереднього століття це була велика дивина. Ось ми бачимо зараз, напевно, що з іншої камери погляд на цей бій, і бачимо, що насправді трибуни були позаду тієї камери, з якої знімались перші раунди, і вже в 11-му раунді видно, що багата кількість глядачів присутні на цьому двобої. Ще раз нагадаю, що це бій за звання чемпіону світу суперважкій вазі. Рефері цього двобою Джек Велч. Бачимо, що він ходить як справжній джентльмен. Тільки галстуку не вистачає рефері цього двобою. На зважуванні Вілард показав 104 кілограми 600 грамів, тоді як Джек Джонсон показав 93 кілограми. За цього двобою Джонсона був рекорд 71 перемога, 6 поразок, 11 нічиїв. Відповідно, в його суперника Джеса Вілларда було 22 перемоги, 5 поразок та одна нічия. Ну і не можу не відзначити, що бій цей проходив не в Сполучених Штатах Америки, а на Кубі. Тоді ще дуже популярним був цей вид спорту на Острові Свободи. До приходу правління Фіделя Кастро дуже популярним був професійний бокс у цій країні. Катрина нам подарувала таких блискучих, відомих боксерів, яких ми вам, до речі, показували, як Кіт Чоколад, Кіт Гавілан. Ну і цей бій проходить в Гавані на Ведада Рейтрек. До речі, тривалість цього двобою дуже незвична. Я думаю, що не часто побачите ви бій, який має тривати 45 раундів. Тепер зрозуміло, чому так повільно розпочали перший раунд обидва боксери. Ну і зараз ми бачимо, як лівим боковим намагається Джек Джонсон дістати свого суперника. Ну а відповідно Вілард правим боковим намагається діставати свого візаві. Ну і зараз вже 26-й раунд цього 45-раундового тривалого марафону. Втомилися обидва боксери, і зараз, напевно, це буде вирішуватись, кого більше сил вистачило. У 15-му році 34 роки було Джесу Вілларду, ну а Джеку Джонсону було набагато більше, бо було 37 років. Ну, ми бачимо, що вже ледь ходить Джек Джонсон. Довгий час він був чемпіоном світу, але з такими велетнями не зустрічався. Напевно, правильно побудував тактику на цей бій Джес Вілард. Правильно він використовує свої габарити. Ми бачимо, постійно Джонсон намагався ходити на ближню дистанцію, викидати безліч ударів, але витримав все Джес Вілард. І він дуже близький до того, щоб вперше в своїй кар'єрі стати чемпіоном світу. Перший раз він б'ється за звання чемпіона світу. Ну і не можна не знати, що найдовша дистанція, яку він проходив, було 20 раундів, але він тоді програв по очках Конгуа Сміту. Зараз вже триває 26 раунд. Ну, відповідно, Джек Джонсон проходив
дуже багато довгих дистанцій. Він був діючим чемпіоном світу з 2008 року. Ну і зараз ми бачимо такий потужний обмін ударами. Більше ударів викидає Джонсон. Як на мене, виграє він по очках, але таке враження, що до 45-го раунду хтось з боксерів має впасти. Не будемо забувати, що на двоксі боксери важать більше 200 кілограмів. Here in slow motion, you will see the right-hand punch thrown by Willard, which ended Johnson's 7-year reign over the heavyweight division. Куда трохи застаріла плівка у нас. І нам показали, як бійку виконав Джесс Вілард, відправив Джонсона в нокаут. І Джесс Вілард стає новим чемпіоном світу. Вітають його прихильники, радіють люди. Ну і так закінчується легенда першої темношкірої зірки супервазкового дивізіону. Отож Джонсона скинуто з боксерського трону після більше ніж 7-річного володарювання. Він залишиться в історії як один з найкращих супертяжів усіх часів. І особливо як перший темношкірий чемпіон світу. Перший захист титулу Вілларда проти Френка Морана завершиться нічиєю. 19-го року він програє титул Джеку Демсі, але до кінця життя стверджуватиме, що у Демсі в рукавиці був якийсь твердий предмет, що посилювало силу удару. Далі у KOTV Classics суперваговики сучасності Олег Москаєв проти Дерріка Джеферсона. Самі розумієте, буде цікаво. Отож, долаємо відстань у 85 років. На дворі рік 2000. Авіакатастрофа року, у Парижі розбивається Конкорд. Всі пасажири та екіпаж загинули. В Англії здійснено зухвалу спробу викрадення діаманту з Millennium Dome. Але британська поліція цього разу на місці. Виходить з Казахстану, боксер-суперваговик Олег Москаєв на шляху до своєї світової слави зустрівся з дуже впертим суперником Дерріком Джеферсоном. Ну ось такий він, Олег Москаєв. Для тих, хто дивиться нашу першу трансляцію в рамках передачі KOTV Classic, знає, що Олег в серпні 2006 року став чемпіоном світу за версією WBC. Ну а цей бій проходив 6 років до цього в Сполучених Штатах Америки. Ну і суперником тоді ще дуже перспективний Дерік Джеферсон. Саме він, до речі, був фаворитом в цьому двобої. Бій цей проходив в Беллі Скотл казино та Атлантик Сіті. Ну отак от Олег Москаєв відправляє свого суперника в перший нокдаун. Ну, час проведення цього двобою лише одна поразка була Деріка Джеферсона. Ну а у Олега Москаєва були поразки від Олівера Макхола та Девіда Туа. Але потім була дуже довга низка перемог Москаєва. Відома перемога над Хасімом Рахманом, коли він вибив суперника за ринг. Було це за рік до моменту проведення цього двобою, навіть за півроку. Ну і от тоді Олег Москаєв робив третій захід